Зовнішнє незалежне тестування через воєнні дії буде проходити за спрощеною системою. Планується, що випускники будуть складати мультипредметний іспит. Він проходитиме онлайн і триватиме 80 хвилин. Поки що передбачено тестування лише з трьох предметів, а саме українська мова, математика та історія. У кожному 20 завдань. Вибір цих предметів не є остаточним. В зв'язку із тим, що до міністерства звертаються заклади вищої освіти медичного спрямування, які говорять про те, що діти готували хімію, біологію на вступ. І тому на даному етапі говорити, що от остаточний набір предметів для всіх саме такий, ми не можемо. Брати участь у тестуванні можуть також абітурієнти, які переїхали до нас з інших областей. Труднощі у реєстрації не мають виникнути. Вони мають звернутися у заклад освіти, де на сьогоднішній час вони проходять дистанційну форму навчання. Я думаю, що кожен керівник, вчитель порадить, як це правильно зробити, і нададуть допомогу. Разом з тим хочу зазначити, що ті учні, які не мають можливості самостійно надати таку інформацію і зареєструватися, це можуть зробити інші особи, яким вони нададуть доступ до своїх документів, яким вони довіряють, і вони зможуть це зробити. Абітурієнтам, які планують навчатися за контрактом, не потрібно проходити незалежне оцінювання. Достатньо буде лише заяви і мотиваційного листа. Але це стосується не усіх спеціальностей. Відтак, випускникам слід бути уважними при виборі омріяного факультету. Але є так звані такі в нас кон'юнктурні спеціальності. Право, міжнародне право, журналістика, гуманітарні дисципліни. Тестування за спрощеною формою зовнішнього незалежного оцінювання планують провести у липні. Зареєструватися можна ще до 9 квітня.